Безкоштовно злітати на місяць. Таку подорож усім охочим запропонував японський мільярдер Юсаку Маєдзава. Багатій викупив 8 місць на кораблі компанії SpaceX. Спочатку шукав митців та просто креативних людей, які б змогли відобразити враження про політ у творах мистецтва. А тепер каже, що полетіти з ним може будь-хто. Головне, аби кандидат займався суспільно важливою справою. За словами Ілона Маска, перший комерційний політ на місяць має відбутися за 2 роки. Триватиме він 6 днів. Корабель облетить навколо місяця без посадки. А от ціну поки що не розголошують.